довести місто. Так. І знову ж таки можна подивитися, як депутати голосували за ці політики. Щодо визначення ось цих відсотків суддевих депутатів, подивитися, як тут в нього голосування 59-98% сесій. Як фракції. Тепер і тернополяни мають можливість детальніше вивчити голосування місцевих депутатів, подивитись, як відвідують депутати сесії, які політики підтримують, як фракції голосують, чи є фракції, які однаково голосують за певні рішення, чи є такі фракції, які зовсім не підтримують певні голосування. Якщо коротко по розділах, то скажу вам, що в вкладці депутати ми можемо побачити, знайти депутатів за прізвищем, за фракцією. І ми можемо побачити, хто як відвідує засідання сесій. Це буде сприяти, я впевнений, ще більшій відкритості влади. Це буде сприяти ще більшому наданню можливості доступу всіх мешканців до інформації про ті дані, які є в Тернопільській міській раді, відповідно, додаткової відкритості.